Я навіть всі обізнані станом, який склався сьогодні у нас по виконанню рішення номер 394, яке було прийнято 26 лютого 2004 року виконавчим комітетом Вінницької міської ради, про реконструкцію площі Театральної, вона називається, та встановлення пам'ятки Шевченка. Свого часу, це вже пройшло більше 10 років, свого часу це питання обговорилось на громадських слуханнях, свого часу це питання було також вирішувалось Вінницькою міською радою, свого часу це питання обговорилось в обласній державній адміністрації, є відповідні рішення. Також таке питання обговорилось на Вінницькій обласній раді, і є теж документи, які стверджують і вирішують встановлення пам'ятника Шевченка на площі Театральній в місті Вінниці. Виконана перша частина цієї постанови. Зроблена реконструкція площі, і ви бачили, що там визначене місце для встановлення пам'ятника. Одного часу навіть там стояли анкерні болти, от, а потім їх зрізали. І потім так пройшло багато часу. Ми пам'ятаємо, коли полк козацький устанавлював там мітинги, проводив, були громадські там теж мітинги, те, що їм пам'ятник потрібно встановлювати. І влада під різними приводами, то нема грошей, то конкурс завершився неудачно, то ще якісь питання. До цього часу пам'ятник